спортзала водной станции «Спартак» на Сухом фонтане города Николаева. Подписал Брюханов, Лебедева. Объем капитальных вложений по объектам физкультуры и спорта Николаевского облсполкома на 72 год. Взносы ДСО «Спартак». Кроме взносов ДСО «Спартак» есть так называемые еще дополнительные суммы. Разнарядка до постановы виконкома Миколаївської обласної ради депутатів трудящих і президії обласних профспілок від 67-го року. Разнарядка на виділення коштів. Обласна рада добровільно-спортивного товариства – 20 тисяч. Автомобільне виробниче управління автомобільного транспорту – 10. Обласне управління зв'язку – 10. Побутового обслуговування населення – 10. Управління місцевої промисловості – 10 і так далі, і так далі. Того 109 тисяч карбованців в тих ділах. Постановили Ілюх Барильник 1 грудня 67-го року. Значить, то був госадміністрації, я лично обращався з цими документами, тому що обратились ко мені спортсмени, як отремонтувати фристайл. Как отремонтировать и как взять его на баланс и так далее. Мы состояли в долгой переписке с Тимченко, просили передать его на баланс городу, области. Значит, мы получили отказы. Я поднял все документы архивные, какие были у нас, для того, чтобы сказать, что здесь была какая-то доля собственности государственной, облсполкома и так далее. Значит, обращение было 13.04 в адрес прокурора Стоянова, в адрес прокурора ныне действующего. Есть ответы всех прокуратур, последняя прокуратура. 20.01.12 года, шановний Микола Петрович, звернення щодо законності передачі Миколаївської обласної ради ФСТ «Україна» до статутного фонду ТОВ «Спортивно-оздоровчий комплекс «Україна» цілісно-майнового комплексу водно-спортивних баз «Спартак» розглянути. Додатковою перевіркою документів, що підтверджують наявність державної частки майна у спортивного об'єкту, не виявлено. Право власності на нежитлові приміщення водної станції «Спартак» зареєстровано на підставі рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради номер 720 від 31.08.2001 року. І коли горосполком говорить, що я, в принципі, для мене неожиданність, то, ребята, думайте, коли ви реєстрували, коли ви приймали рішення. На сьогоднішній день право власності підтверджується свідоцтвом від 7.09.2001 року, виданого БТІ, завізірованого і утвердженого зимою Віктором Кирилловичем. З 2001 року пройшло офіційне утвердження собственником ФСТ, ФОПСу. Статтями 97 і так далі визначено, що громадські організації володіють, користуються, розпоряджаються своїм майном самостійно. Враховуючи вище викладені, заходи прокурорського регулювання, в тому числі представницького характеру, не вживають.